ще раз? Андрій Слюз. Слюз. Не родич депутат? Родич, син. Син? Понятно. І ти... Я на цьому не акцентував увагу, зверніть. Я зрозумів. Скажи, будь ласка, що тут, власне, сталося у вас? Що сталося? Закрий двері, будь ласка. Близько 12-го дня сьогоднішнього, після того, як ми пробули два дні, приймали участь на Євромайдані, ми змокли, замучились і вирішили вже їхати до Львова, тому що з Львова їде заміна нам, так? В 12-й годині дня в напрямку Києва ми призупинилися на вулиці Проспект Перемоги, 4. По потребах, і буквально за декілька хвилин, за 5 хвилин ми встигли ще з машини вийти, як нас оточило близько 3 автобусів Беркуту, буквально за декілька секунд вишвернулись в нашій машині всі двері, і нас як ковбасне м'ясо чи пушечне м'ясо викинули на землю, всіх головою донизу, щоб ми їх не бачили. Інші працівники Беркуту, які в цьому не були задіяні, взяли в коло, щоб люди, які проходять повз, не бачили цього безпреділу. Кинули нас на землю, почали нас товкти, почали нас копати. Швирляти нами вправо-вліво, після чого вони нас закинули в свій автозак, кожного в окрему клітку. Близько години вони нас возили по Києву, при цьому говорили, ми вам бандьори, за вашу славу Україні щось зробимо, завеземо зараз вас до лісу, поб'ємо, закопаємо, замочимо. Возили вони нас годину по Києву, як ще виявилось потім у зв'язку з тим, що ми не перші, яких сьогодні таким чином побили і викрали з вулиць нашої столиці. Тому що всі раїділи на сьогоднішній день переконані, і вони годину нас возили і не мали куди. Неправда, жодного випадку затримання, крім вас, немає. Немає куди нас завести. Пізніше вони нас привезли в Печерський райвідділ міліції, де не повідомили, куди вони нас привезли. Нас завели в актовий зал догори ногами, щоб ми не бачили, куди нас заводять, хто нас заводить, хто нас при цьому так умовно допомагає нам заходити копниками і ударами по спині. Тоді там з'явився працівник міліції карного розшуку Печерського райвідділу міліції, який пояснив нам, що ми є в Печерському райвідділі. І коли я став і заявив те, що я є помічник народного депутата України і згідно чинного законодавства в законі передбачено про невідкладне повідомлення народного депутата України про затримання мене як помічника, про те, що нам потрібні адвокати, про те, що нам потрібно повідомити наших близьких. А під час затримання нас забрали весь верхній одяг, забрали всі мобільні телефони, засоби зв'язку. Мені пояснили, що мені треба вийти з цим майором міліції в коридор. Від чого я відмовився, це при всіх було. Мене три працівники Беркуту витягнули в коридор, і де при цьому майорі Печерського відділу міліції нанесли мені ряд ударів. Так би мовити, популярно пояснили мої права і обов'язки в тій державі. Чого закинули в кабінет до двох слідчих, які мені не представилися. Заставили беркутівці нагнути голову, щоб я їхніх лиць не бачив. І ще по голові і по спині нанесли декілька ударів. Скажіть, а вас скільки там людей? Фамілія цього майора Столяр. Це працівник, майор, це є працівник Печерського райвідділу, який мене не бив. Але при його присутності мені наносились удари, і він це бачив. Це було в коридорі, де було вимкнене світло, і де перебували інші працівники міліції Печерського райвідділу, але я їх не знаю. А де інші два? Кажуть, це було у вас тут 5. Так, інші два. Так сталося, що одному з наших товаришів дісталося найбільше. Він зараз перебуває в тяжкому стані, я йому викликав швидку медичну допомогу. Він навіть не міг ніяк жодні слідчі дії проходити. Швидка медична допомога приїхала сюди і на місці не могла тут надати допомоги. І забрала його в лікарню, державну лікарню на провулку Лабораторний. Де він приїхав, йому відмовились там надати допомогу в вигляді рентгена і першої медичної допомоги. Скажи, будь ласка, а це? Працівники райвідділу поїхали в догінку і здійснювали там на нього моральний і фізичний тиск, бо він сам поїхав в швидкій допомозі. Розумієте? Що вам казали? За що вас? Нічого, нам нічого не пояснили. Нам навіть не пояснили, що, розумієте, це був американський фільм? Захват, особо, напевно, небезпечний якихось терористів чи що. Мородові в асфальті, все, мовчати. Мовчати і не дивитись. У вас речі залишилися якісь, чи у вас так? Ні, речі нам вже потім почали віддавати, коли вони сіли за автомобіль наш, викрали наш автомобіль, невідомо, де вони ним їздили і що вони там зробили. Хлопці пропали мобільні телефони. У мене особисто пропали, ну вони, очевидно, витрясали документи, які в мене є, пропали гроші. Не знаю, я не вірю, що вони там вкрали, може вже не є такі мелочі, але всяке буває у нас в державі.